Пост шоу «Холостячки. другий сезон таке ж неймовірне, як і сам фінал холостячки, дуже неочікуваний. Одразу розкрию вам, хто таки робив ці пропозиції. Першу пропозицію зробив Олег своїй колишній дружині Яні. Це другій дружині, з якою у неї з ним мала дитина Єва. Немає двох років, і вона погодилась. Олег повернувся до колишньої. А другу пропозицію таки зробив Павло Каскадер. Він знайшов чудову дівчину, яка на мінуточку аналітик на фондовій біржі, працює з криптовалютою і шалено в нього вірить. Це було дуже красиво, мило, зворушливо, і я не жалкую це хороше пошоу. Павло літав, бігав такий щасливий. Дуже приємно дивитися на таких щасливих людей. А вам цікаво, що вона відповіла? На жаль, ні. Але вони не розсталися, вони просто зустрічаються всього лиш півтори місяці. Для неї це зарано. Каблучку вона взяла з розрахунку, що вона відповість так, коли буде до цього готова. То як це розглядати це так чи ні? Як завжди прошу вас, напишіть мені в коментарях, за кого ви вболівали. Чи підтвердилась моя гіпотеза, що холостяки і холостячки обирають тих, за кого не вболівають глядачі для ефекту сюрпризу. А також нагадую, що найекстреніші новини я публікую у себе в інстаграм Оксана Посилання в описі під відео всіх запрошую підписувати. А любите холостяка і холостячку? Підписуйтесь.